З понеділка перекриють центральний проспект Луцька. В обласному центрі продовжать роботи з капітального ремонту проспекту Волі. У зв'язку з цим з 8 години понеділка 29 травня і до завершення робіт буде зупинено рух транспорту на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану. Міські автобусні маршрути та тролейбуси рухатимуться вулицею Глушець. Об'їзд приватного транспорту – вулицями Глушець та Коперника. Точних термінів завершення робіт немає, але, як нам повідомили у міській раді, триватимуть вони не менше тижня.